Усім привіт! Сьогодні я поділюся з вами своїм улюбленим рецептом смачної, пухкої та ароматної пасочки. А також покажу, як зробити для неї ось такий красивий та стильний великодній декор. Спочатку підготуємо сухофрукти та цукати. У мене тут суміш журавлини, родзинок та цукатів. Їх необхідно замочити. Для цього можна взяти міцний чорний чай або коньяк. Перемішуємо та залишаємо настоятися. А тим часом заварюємо борошно. Заливаємо його водою, перемішуємо, ставимо на плиту та варимо на середньому вогні. Після закипання борошно потрібно варити 3 хвилини. До ось такої консистенції. Перекладаємо його у тарілку та охолоджуємо до кімнатної температури. Готуємо опару. Змішуємо тепле молоко, дріжджі, ложку цукру та ложку борошна. Усе перемішуємо, накриваємо рушником та залишаємо в теплому місці на 15 хвилин. Через 15 хвилин додаємо куркуму, решту цукру, ванілін та перемішуємо. Додаємо жовтки кімнатної температури. І поступово вводимо половину борошна. За бажанням тісто можна замішувати за допомогою планетарного міксера з насадкою для тіста, але я буду це робити руками. Тепер додаємо борошно, яке ми заварювали до цього. Перемішуємо. Додаємо решту сухого борошна та замішуємо м'яке еластичне тісто. Додаємо сіль та вершкове масло кімнатної температури. І ще раз усе ретельно перемішуємо. Ось така консистенція тіста у мене вийшла. Перекладаємо його у чисту ємність, змащену олією, і ставимо в тепле місце на 1,5 години. Приблизно через 40 хвилин змочуємо руки водою і ось таким чином обминаємо тісто. Робимо це обережно та стараємося не розривати волокна тіста. Вкриваємо рушником та ставимо в тепле місце ще на 40 хвилин. Тим часом з сухофруктів зливаємо чай та пропитуємо усю лишню вологу за допомогою паперових рушників. Через 40 хвилин виймаємо тісто на поверхню та додаємо до нього сухофрукти. Вимішуємо тісто та розділяємо його у форми. Я взяла 3 маленькі форми висотою 9 см та діаметром 9 см та одну більшу висотою 9 см та діаметром 11 см. Наповнюємо форми тістом приблизно на 1/3 та даємо їм підійти ще 1 годину. Випікаємо у розігрітій до 170 градусів духовці, менші пасочки 33 хвилини, а більшу 43. Перевірити готовність можна за допомогою дерев'яної шпажки. І ось така вона вийшла всередині. Дуже м'яка, ніжна та ароматна. Перелік усіх інгредієнтів для пасок, а також для декору ви можете знайти в описі під відео.
А зараз паски відкладаємо в сторону і готуємо декоративні перепелині яйця. До яєчного білка додаємо дрібку солі та дрібку лимонної кислоти, перемішуємо і поступово додаємо цукрову пудру. Усе перемішуємо до ось такої консистенції. За бажанням розділяємо цукрову суміш на кілька частин і додаємо барвники. Руками формуємо яєчка різних розмірів і даємо їм підсохнути протягом 6 годин. Какао змішуємо з водою та за допомогою зубної щітки або пензлика робимо ось такі бризки та даємо їм підсохнути. Готуємо глазур. Желатин заливаємо водою. Також до цукру додаємо воду та варимо сироп. Після закипання його необхідно варити ще 3 хвилини. До гарячого сиропу додаємо желатин та перемішуємо. Також я додаю ложку сухого молока, але можна обійтись без нього. Воно додає приємного вершкового смаку та аромату. Додаємо ванілін та збиваємо блендером до ось такої консистенції. Глазур готова і можна наносити її на паски. Бажано не відкладати це надовго, тому що глазур дуже швидко стабілізується. Наносимо її на усі паски. Ця глазур виходить дуже смачна та ароматна, а при нарізанні не кришиться. І останній етап – готуємо шоколадні гнізда. Точки молочного шоколаду ставимо в кондитерський мішок та у гарячу воду. Тепер нам необхідна якась дуже охолоджена поверхня. Я витягнула зі своєї морозильної камери скляну полицю. Ось таким чином наносимо на неї шоколад та за допомогою пластикового шпателя ось так зсуваємо. Скручуємо в гніздо та одразу викладаємо на паску. І таким самим чином робимо друге гніздо. Зверніть увагу, що поверхня, на яку ви виливаєте шоколад, має бути дуже сильно охолодженою. Викладаємо наші яєчка і паски готові. Мені дуже сподобався такий варіант декору. Виходить дуже красиво, стильно та ніжно. Готуйте паски на Великдень за моїм рецептом і тіште себе та своїх близьких. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте лайки та не забувайте підписатися на мій канал.